Ой, дуже-дуже здрастуйте. Давайте разом поснідаємо чи що. Оце я намагалася зробити красиво, типу естетично. Хоча, чесно скажучи, яка може бути, яку естетику можна очікувати від людини, яка зростала на фільмах Балабанова і на «Маленька Віра», дитинство якої припало саме на радянський, а юність на пострадянський час. От. Такое. Ой, але я намагалася зробити красиво. Ось отак, бачиш? Покручу тарілочку. Овочі. І так, мої хороші, чим сьогодні нам Будда послав? Будда послав нам, оце я не знаю, як тахір називається, але вона дуже корисна, вона має дуже багато волокон. Оцей файбер, як її кажуть, клітковина. А салатик. Обов'язково треба їсти салатик. Якщо ти не можеш їсти зеленуху, якщо вона тобі не смакує, ти додавай чи кетчуп, чи якісь там соуси, чи якісь олійки, але ну не занадто, щоб от якщо обирати між майонезом і обиратиме з кетчупом і сметаною, кетчуп він більш виграшний. Але все ж таки дивись на склад, бо в кетчупі багато додають туди цього. Скажи мені, глютамату. От. Але краще, бо, наприклад, сметана, вона не має поєднуватися з цим з зеленню. Якщо сметаною заправляти салати, я вже розповідала, вік живий, вік навчайся, і все одно дурним помреш через те, що вважається поєднання зелені і сметани провокує в нирках утворення піску та каменів і кристалів. От, не будемо про погане. Глянь, яка гарна тарілочка вийшла. Далі у нас тут зачаїлися, бачиш, огірочки, оці огірочки. Це, ой, слиною сходжу. Так, помідорки. Помідорки рожеві, це по половинки порізала, і маленькі чері. Звісно, чесничок. Чесничок та цибулька фіолетова. Це природний антибіотик, тому ніколи не нехтуй. І не стісняйся, не стісняйся. В Азії люди, в Кореї, в Японії, взагалі в Азії люди жируть це і не стісняються, їм похер, як від них пахне. От, тому що це про здоров'ячка йде. Обирай, обирай завжди. То тобі важливо, щоб що про тебе люди скажуть, що про тебе люди подумають. Знаєш, якщо ти залежне теля від думки інших, то інше, то таке. До речі, цибуля і чеснок, от завжди люди їли, і хто в Ізраїлі де живе, знають це, скільки там такого їдять. От. І ось яке я притусила, я коли варила це, я в пасту завжди додаю відразу там трошечки сирочку, хоча я намагаюся повністю відмовитися від таких продуктів, як сир, як йогурт, наскільки це можливо. От. І бачиш, колір такий, це тому, що я завжди притрушую і додаю куркуму в пудрі, коли вже наприкінці готування. Оце такий у мене сьогодні сніданочок. Смачного, кому смачно. Сніданок – це дуже важливо. Я шкодую, що студентські роки, ну, що знову повертаючись, що ми тоді знали. Ми нехтували сніданком, ми не снідали. Якби ми робили, знали це, як ото кажуть, цей розум до туди, можна було уникнути багатьох проблем зі здоров'ячком. Отак от. А огірки з кетчупом я навчилася їсти саме в Кореї. Цибулечка. Чесничок. Наше здоров'ячко. Mm-hmm.
мене не дуже виходить записувати мукбанги, тому що я або жую, або щось розповідаю. А мукбанг – це такий жанр, який створений саме для того, щоб робити сторітелінг, наприклад, коли ти їси. Ну, таке. Рожева помідорка. А ще азіати не вичищають ніколи дубку. Ні помідорів, ні огірків. Ну так от і ти їси дубку огірка, наприклад, і співаєш, каже, ну, що ти гірка, як дупа огірка. Дякую. Підійміть руку, будь ласочка, ті, хто дивляться Ютуба, з телефона щось дивляться, коли їдять, коли снідають чи вечерюють, і при цьому дивляться щось з телефона. Підійміть, будь ласочка, руку. Тепер, будь ласочка, підійміть ногу, ті, хто з тим телефоном ходить до вбиральні і сидить на товчки. Вам потім покажу прикольний гаджет, який мені подарували. Як телефон очистити. Дуже важливо. Хуя попав. Зараз діти прибіжуть. А чим ви зазвичай снідаєте? Оце саме прям клітчатка-клітчатка. Я не знаю, це сімейство, як то кажуть, крестоцветних. Чи ні? Чесно, не знаю. Я сирою цю рослину не вживала раніше. Я завжди її підварювала чи підтушувала. Але думаю, чому б ні? Спробувати швартує. Взагалі, як нас вчили розмовляти під час їжі, то неправильно, що треба концентруватися саме на тому, що ти робиш тут і зараз. Концентруємося. І ретельно пережовуємо. Це сиділа якось шепотиха, снідала. Думку думала, оце, наприклад, ну раптом уявимо, да, заведеться хлоп, якогось хлопа, і оце все ідилія, наче все так прекрасно склалося, знаєш, така ідилія. Оце сидить шепотиха з хлопом своїм, вечеряє. Романтика така, знаєш, нахуйна бантика, при свічках, все ж як положено. І раптом хлоп буде щось розповідати, ну, таку потребу відчує, щось цікаве розповісти. А шепотиха йому така, їжа не гавкає, свою миску дивись, а? А все через що? Через те, що коли довго не буває відносин, да, стосунків, то що, навик втрачається. А якщо ти спілкуєшся тільки з собаками, ну здебільшого, да, я не рахую там знайомих чи колег з роботи, то не те. Угу. Є люди, які красиво вміють їсти. Я не вмію красиво їсти. Та якось, знаєте. Ну, я по-різному вмію. А те, що іноді красиво видається за красиво і естетично, як наші бабусі казали, що воно сидить ремигає, наче йому гівна в тарілку поклали.
гіпноз огірком. Гіпноз даю установку на їсти овочі. Навіть якщо ти не любиш овочі, після цього відео ти полюбиш овочі. Гімнотизую тебе огірком. І ще, що ви могли ожидати, да, від людини, бабусі, якої засинали під Кашпіровського. Тому всі ми з того часу, всі ми діти Радянського Союзу, всі ми Кашпіровські, блін. Кашмаровські. Кому нам подобається таке відео, коли люди жують на каву, чавкають, прямкають, повертайтесь, будь ласка, в свої печери, відключайте інтернети і рахуйте птеродактилів. Де воно таке було? По-перше, де воно прописано і де воно написано? Що таке відео на камеру єсти, то не культурно. Де такий є закон на папері, покажіть. Де? На рифму наривається, да? Мам, де? Нема такого закону. І якщо б це було не культурно, дуже погано вважалося б, ніхто б таких відосів не записував. Ну так. Тому господа птеродактилі, хай роблять висновки, в якому сторіччі вони живуть. Колись було некультурно жінки штани вдягати чоловічі. Ну, по чоловічому типу вважалося, що це некультурно, якщо жінка вдягає штани. Ну, от. Колись вважалося некультурно жінки взагалі виходити без головного убору в люди. І без дуені. Ото некультурно вважалося, понімаєте? А є стоїть на камеру? До речі, момент. Якщо в Кореї ви будете їсти, як ото у нас вважається, культурно, то це буде там некультурно. І зараз розповім. Для мене було культурний шок, коли перший раз я відвідала Корею в далекому 17-18 році. Ні, 16-му. Ну, коротше, коли я перший раз відвідала Корею, для мене був культурний шок, коли люди сіли їсти і почали один перед одним начебто спеціально причмокувати, отак от робити різні звуки, прям коли рам'йон цю локшину їли, да, прямо аж засмоктувати її, прям сьорбати. І це все так гучно, так. О, і відригування, оце все. І для мене це було шок. Але потім мені пояснили, я зрозуміла, що це навпаки. Правильно, що це культурно. Якщо ти будеш їсти, сидіти, отак от ковиряти, тихенечко, знаєш, отак от їсти, і навіть супчика заливати, а не сьорбити, то це буде вважатися некрасивим. Тобі обов'язково скажуть, ти несмачно їси, ти погано. Ну, це ремигання, це про ремигання, і навіть ти будеш просто дратувати людей, що ти так от їси. От. Так само і во В'єтнамі. У мене був культурний шок, але вже тоді менше був культурний шок, коли зі знайомими, з друзями ми поїхали в гори, Далат, і зупинилися поснідати. І місцеві люди, вони саме так гучно прям їли, і сьорбали, і плямкали, і чавкали. І це для них якраз то правильно. А я ж кажу, якщо ти сидиш і їси, як ото у нас вважається вірним, то ти просто, ну як дурне. Ти дивишся, як ото скажуть, тю, бля, чи дурне, чи хворе, чи якесь некультурне. Отак от про тебе скажуть. Тому, знаєте, нема такого закону, як що їсти, як красиво, як некрасиво, а то все напридумують. От. І взагалі, у нас, навіть зараз у нас, да, на роботі теж дівчата, які кореяночки, вони гучно їдять і прям так. І це вважається дуже правильним. Це навпаки, ну, класно, гарно, і навіть бос там поощряє бухгалтерію. Що потихі є? Ще один оглядово-блоговий канал. І там вона якраз робить огляди. Канал називається «Шопотига Шошо».
де Шепотиха робить огляди на ресторани, на кав'ярні, на заклади громадського харчування, на магазини. І там маєш змогу подивитися і послухати. Ну, не тільки про продукти, не тільки подивитися, що подають, в яких ресторанах і як подають, а ще й послухати про культуру країни і що вважається нормою, а що неприпустимо. А от якщо цікаво, будь ласочка, обов'язково туди сходи. Бля. Шкірка, не зняла шкірки з томатів. Обов'язково туди навідайся, підпишись. Натисни багато вподобайок, щоб до тебе так гроші приходили, як ти тиснеш Шепотихі вподобайки. Щоб тебе така вдача була, як ти вподобайки тиснеш Шепотихі. От. А канал облогово-оглядовий Шепотиха Шошо я дуже раджу, він класний. І там саме, от знаєш, тобі буде все таке майже естетичне і красиве. І там Шепотиха намагається на яких отого слів-слобочок таких ото немає. Там все як треба. Тому гоу до Шепотиха-Шошо. Підписуйся. А ще на Телеграм підпишись. Будеш читати Шепотиху. Почитай Шепотиху. Телеграм її теж почитай. Взагалі описання щодо всіх соцмереж ти знайдеш під цим відео, а також буде в описанні каналу. І завжди в спільноті, не забувай про спільноту. Все, люблю, цілую. І кожному бажаю смачного, корисного сніданку і гарного настрою. Цьому. Короче. Як записувала усі звіздиві відоси, так і записую.